А британська королева Єлизавета вже завітала на виставку квітів у королівському госпіталі в Челсі, будинку ветеранів британської армії. Садами монархиня прогулялася в рожевому костюмі. Єлизавета – покровитель королівського садівничого товариства. Це перший вихід після одруження її внука Гаррі. Виставка королівському госпіталі відкрита не лише для монархів, її можуть відвідати усі охочі.